Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про благодійний проєкт «Олені Святого Миколая. Як волонтери втілюють мрії дітей». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії волонтер проєкту «Олені Святого Миколая» Максим Слодзик. Вітаю вас. Доброго. Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт трошки детальніше. Скільки вже він існує, де та коли стартував, яка взагалі мета його, місія? Проєкт «Олені Святого Миколая» існує з 15-го року. Ми спочатку працювали з дітьми на Донбасі, на лінії розмежування, а тепер так сталося, почалося повномасштабне вторгнення, і наш проєкт, він розрісся до території всієї України, оскільки постраждалих дітей стало значно більше. От, наша мета – це психосоціальна підтримка дітей, що постраждали від війни. Зараз це у нас діти на деокупованих територіях, діти-переселенці та діти, які і досі проживають в небезпечних районах під обстрілами і так далі. Ми збираємо листи від дітей, публікуємо їх, отримуємо подарунки від благодійників, ну, просто звичайних людей, а потім привозимо їх на місця до дітей, влаштовуємо свято. От, і роздаємо ці самі подарунки. Ви саме представник таких оленів Святого Миколая, у Дніпрі знаходитесь. Розкажіть, як це так вийшло, коли вся команда там, ви тут, як це працює у вас? Так, команда у нас з Харкова. Проєкт був започаткований саме в Харкові волонтерами, які працювали з ВПО тоді. От, і до них прийшов такий запит, що дуже потрібна допомога дітям, оскільки дітям було дуже важко пережити все це, і вони здійнялися, поїхали, зробили там перші свята. От. А я потрапив в проєкт майже випадково, я дізнався про них з соціальних мереж. От. І через те, що я достатньо часто їздив в Харкова, я просто приїхав до них і думав, що я буду там, не знаю, подарунки пакувати, там, або коробки тягати. Вантажити, ну, так. Виконувати якусь таку просту роботу. От, і під вечір наступного дня мені просто сказали, поїхали з нами на Донбас. І я, ну, нічого собі, так можна, що? І вони, окей, да, все. Так і поїхали. І я пропав майже на всю зиму, так, брав відпустку, катався. От, і так я з проєктом вже 3 роки. І я не думаю, що коли-небудь я зможу від нього відмовитись. Що особисто для вас, от ваша місія в цьому проєкті, що вона для вас значить? Це доволі складне питання, що значить діти. Я працював з дітьми 6 років до цього, і я просто не можу покинути. Я займався викладанням, робототехніки, проводив змагання і так далі. І я не можу покинути цю сферу абсолютно аж ніяк. Я абсолютно з дітьми, абсолютно люблю їх і не можу від цього відмовитись. Для мене це можливість приїхати і подарувати якусь частинку тепла і щастя для тих, хто прям дуже особливо цього потребує. Я в проєкті займаюсь технічною стороною, веду базу, веду соціальні мережі. На виїздах я як аніматор, тобто ми проводимо якісь ігри, ми проводимо якісь там, ну, майже вистава, така інтерактивна сценка. От, і ми займаємося і проводимо дуже багато різних там сцен. Чи підраховували приблизно кількість скільки за час проєкту вдалося охопити діточок і допомогти скільку? За весь час буде доволі складно. Приблизно, давайте підрахуємо, 2000 за кожен рік проєкту. Тобто загалом це у нас буде 120 тисяч, так. Ну, перші 3-4 роки діти переважно повторювалися, оскільки це у нас було більш стали локації на лінії розмежування. От, а зараз у нас все дещо змінюється, оскільки
повномасштабне вторгнення привнесло дуже багато нового і в нашу концепцію. І ми тепер займаємося не тільки дітьми на лінії розмежування, а також і дітьми на деокупованих територіях. І охопити всю цю територію нашій команді доволі складно, тому ми міняємо, знайомимося з новими якимись локаціями, громадами, вивчаємо нові місця, усвідомлюємо, де саме наша допомога буде найбільш потрібна, і потихеньку переміщаємось. Скільки вже отримали листів цьогоріч і з яких, можливо, регіонів, куточків країни найбільше? Зараз, наразі, ми отримали 1500 листів, здебільшого з Ізюму. Очікуємо ще дуже багато листів з Херсону. А так, переважно, це у нас Харківщина, де окуповані території, це у нас трошки Дніпропетровської області є. Так, є трохи заходу України, це центр «Я Маріуполь» у Львові та декілька громад-переселенців десь на Львівщині та Івано-Франківщині. А здебільшого ми працюємо саме зараз на Сході. Зрозуміло. Цікаво також, що надходить у дитячих листах, що вони пишуть і як змінилось взагалі їхнє прохання, якщо це було до війни, що вони передавали, адресували, писали, що хотіли і просили. І як це зараз? Якщо дивитися на час самого початку проєкту, то в перші роки було дуже багато прохань про мир від дітей, які хотіли, щоб бойові дії на їх в їх селищах вони скінчилися. Пізніше їх стало менше. Народилися діти вже після 14-го року. І невдовзі до нашого проєкту подалися діти, які ніколи не бачили миру, які постійно проживали в умовах вибухів, там стрілкотні на задньому фоні і такого іншого. І вони просили вже більше про який-небудь транспорт для того, щоб було зручно діставатися, там велосипеди. Під кінець 21-го року було доволі багато прохань, помітно багато прохань про різне обладнання, наприклад, для школи. Ми завезли в одну школу біля Трьохізбінки ремонтне обладнання для автобусу шкільного, для того, щоб діти могли безпечно проїжджати на автобусі. Також в Муратово діти попросили обладнання для тренажерного залу, для спортзалу. Ми тягали ці величезні коробки з блінами, з штангами, з стінками. Це зайняло у нас особливий куточок в нашому серці. Але діти все це отримали, вони були дуже раді. В подальшому, після початку повномасштабного вторгнення, знову з'явилося дуже багато прохань про мир. З часом ми почали помічати, що з'явилися прохання також і про зброю. Святий Миколай, будь ласка, подаруй мені снайперську гвинтівку. Це писала дитина. Це дитина з Херсона. Якого віку? Не пам'ятаєте? Наскільки пам'ятаю, десь 8 років. Так. Подаруй мені гвинтівку, я буду відбувати свідорків. Зараз на хвилі волонтерської течії, волонтерського руху, у нас є дуже цікаві запити від дітей. Наприклад, подаруй, будь ласка, шолом та броніки захисникам, подаруй дрона, подаруй життя, там було трошки інакше, там збережи життя нашим захисникам. І ми знайшли волонтерів, які відгукнулися і від імені дитини закупили необхідне обладнання, шоломи, каски, броніки, дрон, дуже швидко зібрали на дрон, і передали все це. Клас.
Потім назад передавали відео там з подяками від захисників. От буквально нещодавно закрили збір і привезли ноші для запорізького напрямку, ноші і хімічні грівки для рук. Ми от теж отримали відео, вже не можемо дочекатись, коли ми приїдемо до дитини і покажемо їй це відео. Ну, є і інші цікаві запити. Наприклад, цього року нас дуже здивувало і взагалі так захопила історія одного хлопця з Горінки Бучанського району. Він попросив золотий квиток на фабрику Віллі Вонки. Угу. Ми трошки не знали, що з цим робити. Розгубились. Так, ну думали, ну може хтось з чарівників просто подарує купу солодощів. От, або думали, ну можемо ми, не знаю, постукатись до якоїсь кондитерської фабрики і попросити про екскурсію. Ну, дуже такий цікавий інцидент і прецедент, я думаю, їм би сподобалось. Але в результаті хтось скинув в Твіттер, опублікував цей лист, і компанія «Маслотон» сама нас знайшла, сама до нас постукалась і сказала, ми хочемо, ми дуже хочемо. Ми от вже зробили дизайн цього золотого квитка. От, будь ласка, сконтактуйте нас з батьками, ми хочемо це зробити. От, і ми були неймовірно так здивовані. І, звичайно, приємно враження, бо так, дійсно мрія дитини така несподівана, неординарна, вона здійсняється завдяки таким оленям так. Святого Миколая. Так. В результаті от вони сконтактували, його вже очікує екскурсія на фабрику. От, залишилось тільки приїхати до нього і все це презентувати. От. Ці емоції ви десь знімаєте, показуєте, як дитина отримує бажане, те, що вона просила у Святого Миколая, викладала в своєму листі? Звичайно, це частина нашого звіту. Всі волонтери мають якось звітуватися про те, що вони роблять таким або іншим чином, для того, щоб просто був певний ресурс довіри до проєктів і до волонтерів. І ми публікуємо в кінці проєкту, в кінці кожного сезону, фотозвіт, де ми після свята, після роздачі подарунків, от в момент видачі подарунку омрійного, ми фотографуємо дитину. От, бувають доволі різні реакції на подарунок. Деякі діти, особливо малі, вони дещо розгублені. Особливо, коли такий от великий дядька з бородою передає їм велику коробку чогось, яку вони інколи навіть втримати в руках не можуть. От, і вони так, що мені робити, як мені далі бути? От, а деякі діти просто навіть не терплять нічого. Тобто, сфотографуватися, навіщо дивитися в камеру? У мене є ця коробка, я хочу її відкрити. І починається тут одразу. От, деяким дітям просто потрібен певний час для того, щоб розкритися. Вони там дуже скромно підійшли, взяли, подивилися в камеру, а тільки відійшли до там стільців, до лавочок, і вони одразу у них загоряються очі. Ми намагаємося ловити ці моменти, тому що вони прям є особливими. І саме цього моменту очікують зазвичай чарівники, люди, які дарують ці подарунки, саме їх вони хочуть побачити. От, так. Пане Максиме, як цьогоріч у Лоні Святого Миколая будуть працювати і коли вже плануєте виїзди? Плануємо виїзди ми вже 6-го на Святого Миколая цього року. А далі ми будемо працювати до середини січня, можливо, навіть пізніше, оскільки команда дещо роз'їхалась. От ці люди, які допомагали нам минулого Харків, вони також стали переселенцями, з Харкова виїхали і так далі. І нам дещо складніше робити все це самостійно, без допомоги. Проте ми знаємо, що ми все це все одно зробимо, у нас немає жодного вибору. Ми вже, ну, заклалися нашими серцями для того, щоб все це зробити. От, наразі у нас є певні,
скажімо так, операційні пункти, в які ми приймаємо подарунки, їх сортуємо, шукаємо чарівників, якщо вони не підписали подарунок або не надали ТТН, таке буває. От, далі все це впакуємо в великі коробки і відносимо, наприклад, на склади. От, далі будемо з виїздами, коли у нас набереться достатня кількість подарунків для, наприклад, Іванчуківської, Харківської області. Ми беремо всі подарунки для Іванчуківки, завантажуємо їх, їдемо всі разом в Іванчуківку, відіграємо свято, роздаємо подарунки, повертаємось до наших, власне, інших зобов'язань. Знову ми збираємо подарунки, сортуємо їх і так далі. Можна сказати, цілодобово виконуєте свою місію. Так. Пане Максиме, ну, певно, так не дуже легко протягом 6 років реалізовувати такий масштабний проєкт. Діти різні, мрії в них різні, бажання теж бувають неординарно різні. З якими перипетіями за час існування зіткнувся проєкт і як бажаючі можуть допомогти саме оленям Святого Миколая? Проблеми та складнощі у нас були доволі різні. Починалося все з того, що було доволі непросто, наприклад, знайти і якось в'їхати в зону ООС ще до повномасштабного вторгнення. От, а пізніше ми стали там легендами, про нас вже всі знали, і нас просто пропускали за ріжками. Приїжджаємо на блокпост, так всі швидко вдягаємо ріжки, дістаємо цукерки. Це вам? Ага, все, проїхали. Тобто всі знають, хто ми, навіщо ми їдемо, що ми робимо і так далі. Складнощі також були з початком повномасштабного вторгнення. Ми насправді думали, що ми на той рік не будемо проводити проєкт, оскільки було дуже багато інших завдань. Ми займалися, окрім всього цього, евакуацією, роздачею гуманітарної допомоги, допомогою з пошуком робочих місць для ВПО. От. І тримали шелтер. Але до нас постукались компанії-чарівники, до нас постукались просто люди і питали, а де, а коли. І ми вирішили, що це потрібно і досі. І навіть незважаючи на вторгнення, на бойові дії по всій території України, на вибухи, людям все одно це потрібно, вони готові допомогти, вони готові цим займатися. Дійсно, проєкт має тривати. Як бажаючі можуть допомогти? Наразі нам потрібні кошти на здійснення виїздів, на покупку обладнання, реквізиту, цукерків, подарунків для дітей, які прийдуть на наше свято, але, наприклад, не писали листа. От, це зазвичай молодші братики, сестрички. От. І також ми всіх запрошуємо, звичайно, стати чарівником, подарувати дитині щастя. У нас очікується ще дуже багато листів, і нам потрібні люди, які здатні і хочуть виконувати дитячі мрії. От. Кожна дитяча мрія заслуговує на її втілення завдяки чарівникам та оленям Святого Миколая. Дякую вам, пане Максиме. Нагадую, ми сьогодні говорили про благодійний проєкт «Олені Святого Миколая. Як волонтери втілюють мрії дітей». Гостях нашої студії був волонтер проєкту «Олені Святого Миколая» Максим Слодзик. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.